16 березня є свято Козелищанської ікони Пресвятої Богородиці. Водночас це день 20-річчя прийняття Верховною Радою України тексту державного славню України. І за молитвами славного святого Маврикія та славного святого Тимофія та всіх святих найблагословить вас Бог. За лайк, за підписку, за множення відео. Дякуємо Богу за те, що дніпрянин Павло Чубинський і галичанин священник Михайло Вербицький є авторами нашого славного гімну України, який написаний був рівно 100 років перед моїм днем народження. У 2003 році Верховна Рада України нарешті затвердила текст одного куплету та приспіву державного гімну України. Два інші куплети, чи там їх вже п'ятеро, за деякими версіями є, на жаль, не затверджені. Нагадаю вам, дорогі мої, що чув, як співають на славень святі наші козаки, козачки з великим кобзарем, з нашими славними героями, які мають вернутися Богом Богородиці до землі. Вони співають «Ще воскресна Україна» і «Слава, і воля». Ще нам друзі, не браття, а друзі, українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як сніги від сонця, запануємо з Ісусом у нашій сторонці. Дай Боже, щоб так було, і віримо, що так і буде. Буде весна не тільки в природі, а й в нашому народі. Буде перемога ЗСУ, Бог поможе нам у ближчі тижні чи місяці переможно завершити війну і прогнати богопроклятих грашофашистів, а також їхніх запроданців, блазенів та іншу нечисть з України, а згодом зі всієї планети Земля. І до Різдва, як Божа ласка буде, то залишиться в світі жити тільки Божі люди, праведні успадкують землю. І віримо, що нашу Україну неньку навіки вічні за Божим наказом очолить, як гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром буде Степан Бандера. Почнеться правда і добра з України на весь світ, вічна ера. Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Його, чудо іконою Матінки Божої Страсної, неустанної помочі, до якої молимось перші 10 днів щомісяця. Скоріше Боже пришестя. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Слава Ісусу Христу і слава Україні, Героям Змоги, Богородицею слава. З Івано-Франківська вас вітаю я, генерал капелан УВР Борис Золодюк, Павло Дністер у черговому фільмі «Поклик Христа і УПА». І сьогодні ми маємо 6 березня 2023 рік, понеділок. І пропоную вам подивитись відео, яке я підібрав собі. Перед тим хочу нагадати, що через 3 дні маємо велике свято, день народження Тараса Шевченка. І я показую вам відео, як у Москві, у Санкт-Петербурзі, правильно говорити, в Січеграді. То місто будували козаки-січовики, там мирав Тарас Шевченко, нагадаю вам я. І, власне, гуліть, Москва провалиться. І отже ж ви бачите, ті противники антихриста Путіна, власне, ті люди, які мають українські корені, всупереч забороні місцевої влади, яка лукаво підступно говорить, що збиратись біля пам'ятників не можна, тому що можна заразитися, що це зона так званої небезпеки козловірусу. Але люди йдуть, люди кладуть квіти, ви бачите, людей заарештовують, складають протоколи, спочатку попереджують, а потім кажуть, якщо ви це зробите ще, то оштрафуємо вас на велику суму грошей або на 15 діб. Власне, посадимо під арешт чи під примусові роботи. І, власне, молимось за таких людей, щоб більше їх було, хоч знаємо, що це дуже маленький відсоток тих людей, які насмілюються протистояти тим ідеям рашофашистським і які прославляють нашого Тараса Шевченка, як дійсно великого пророка землі нашої, який єднав не тільки українців, нагадаю вам, а й добре слово казав і щодо поляків, попри все, що ненавидив ляхів, і добре слово писав щодо росіян,
хоч ненавидів москалів. Нагадаю вам, у нього є прекрасна поема «Три сна» російською мовою, де є молитва та, яку Божа Мати закликає щодня казати за навернення Росії, за те, щоб більше було там тих людей, які за Україну, які спротивляться антихристу Путіну. Тому що Московія перша, власне, буде і вже віддається під його дію антихриста Богопляк, того біблійного. Ці слова такі: «О Боже, сильний і правдивий, тебе возможні чудеса, і сповні слави небеса, і сотворі святое диво. Воскреснуть мертвим повели, благослови всесильним словом на подвиг новий і суворий, на искупление землі, землі поруганой, забитой, чистейшей кровью политой, когда-то счастливой землі». Ну і нагадаю вам, що саме в ці дні було передано мені з'явою Тараса Шевченка щодо ікони Січеславської прекрасну молитву: «О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай мати пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора». Старайтесь ці короткі молитви говорити, і за це Бог буде особливі ласки давати, особливо тим людям нашим, які в Сибіру зараз під загрозою нападу Китаю, яких в першу чергу там захочуть вбивати, нищити нащадків наших героїв, наших патріотів, яких, як відомо, засилали до Сибіру чи завозили там на роботу до Ренгою, спокушали грошами. І зараз ми знаємо, військові частини забрані аж по Урал, і Китай готовий нападати, тільки Бог не дає їм це зробити через повені, через землетруси, там вони дійсно природні, і через сніговії, буревії, гради. Власне, і хочу вам дати відео послухати, не даю текст слухати, що тут говорять люди, зрозуміло, але дуже мене вразило, як одна юна жіночка, дівчина стала на коліна в сльозах перед нашим великим святим Кобзарем. І, власне, ця молитва її особлива. Є слова Тараса Шевченка такі, що хоча б одна сльоза за мої вірші перед Богом упала, то для мене це би велика радість стала. Я так по суті говорю, але ми знаємо, що поезії нашого великого Кобзаря люди читають надзвичайно емоційно, і постарайтеся всі дні пошанувати нашого великого, славного, майбутнього гетьмана і короля Русі, України. Нагадаю вам, що до складу України будуть долучені землі аж до Благовіщенська, а також Прибалтика, частина Польщі, частина Чехії, частина Румунії, Угорщини, Болгарії, весь Кавказ, аж по Рарат буде до нас, Казахстан, де страждав Тарас Шевченко, якого казахи мають за свого першого художника, який їх малював, тому що їх зневажали, значить, окупанти рашофашистські, царські тоді імперські. І в тій ситуації, дорогі мої, помоліться за тих людей, які не тільки в Україні підтримують нас, а підтримують і там в Московії, і в діаспорі, і по всьому світі. Хай єднаються Божі діти, які весняні квіти, хай пробиваються тими пролісками, квітами, чистими душами своїми до нашої весни перемоги з Богом. Віримо, що вона неминуче буде. І за це, власне, щодня ідуть наші праведні справи і щирі молитви. Най Господь долучить їх до молитов найсвятіших, найпотрібніших, які з Пречистої Богородиці і з Пресвятим Богом мають звернутися до нас. Найважчий час атомної війни, іншої біди, яку планують потвори зла сатани. Попросили развернуть платок, на мне был платок желто-синий, они попросили его развернуть, что это такое. У меня всего лишь платок, да, он вот желто-синий, мне вот как-то так удалось дома найти такой платок. Меня попросили его развернуть, а потом попросили убрать его в карман. А если не составит труда, можете, пожалуйста, показать платок?
Ну, тут просто такие вот прямо вот сейчас рядом, я боюсь, что сейчас меня еще заберут. Мне совершенно не хочется оказаться в полицейском участке. Как бы я, ну, не готова к таким, конечно, жертвам, потому что у меня там еще есть несовершеннолетний ребенок, и не хотелось бы куда-то на 15 суток или штраф там в 30 или в 50 тысяч рублей получить. Поэтому я не буду этого сейчас делать. Это бесконечная боль, это чувство, что жизнь никогда не будет прежней, мир разрушился. Для меня самая главная ценность всегда была Родина. Мой дедушка украинец, вся моя семья украинцы, но мы жили в России. Мой дед своими руками поднимал целину. Если бы он был жив, он бы, наверное, себя назвал русским. Но я себя русской назвать не могу, я могу назвать себя украинкой, но у меня ни одной Родины больше не осталось. Я не знаю, как это вирішити. Боломось за мертвих, живих, ненароджених. Дякуємо Богу за тих героїв, які рівно рік тому назад захистили нас, Україну, що ми жили, що ми усвідомили ще пророцтво УПА, за них говорили, що вірили у воскресіння наших героїв, не зробив щодо сонцехрамів найкращих, найпотрібніших. Найважчі дні боротьби України проти рашофашистів. Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Німецьке издання Bild опублікувало статтю о нарастающем напряжении между главкомом Залужным и верховным главнокомандующим Зеленским. Все из-за Бахмута. Залужный давно уже настаивал, что надо отойти из Бахмута и занять более выгодные для бойцов ЗСУ позиции. Зеленский с ним жестко не согласен, о необходимости выхода из Бахмута публично говорили американцы и британцы, но и это не повлияло на мнение верховного главнокомандующего Зеленского, который отдает приказы по Бахмуту напрямую Сырскому, минуя Залужного. Бахмут выполнил свою функцию и сегодня удерживает его невыгодно с точки зрения военной тактики. Единственная причина – удерживать эмоции. Далее ситуация становится все более сложной. В итоге эта история вылилась на странице самого большого авторитетного немецкого издания. Я даю его перевод, пишет в своем телеграм-канале экс-депутат Борислав Береза, дали мовою оригиналу. Билд узнал, между президентом Украины Владимиром Зеленским и его самым важным генералом Валерием Залужным возник спор о Бахмуте. У главы государства и главнокомандующего ЗСУ были принципиально разные взгляды на то, как армия должна поступать с Бахмутом. Из нескольких источников в политическом руководстве в Киеве Билд узнал, что Залужный уже несколько недель назад настоятельно рекомендовал уходить из Бахмута по тактическим причинам. Предыстория: с военной точки зрения Бахмут не имеет стратегического значения. Отход из разрушенного города не будет иметь решающего значения. Исключительно из-за концентрации России на Бахмуте и развертыванию тысяч наемников Вагнера город Бахмут стал политическим символом. Зеленский объявил город крепостью в декабре. Украинское правительство заявило Билд, что решение остаться с Бахмутом было правильным. Обоснование: прилипнув к Бахмуту, русская армия серьезно пострадала как в личном, так и в материальном отношении. Например, было уничтожено множество танков и бронемашин. Но между президентом Зеленским и главнокомандующим Залужным речь идет уже не только о военных вопросах. Хотя в самом начале войны между двумя лидерами существовало большое единство и роли были четко разделены. Сейчас это изменилось. Благодаря убедительной манере поведения на поле боя Залужный стал настолько популярен среди населения, что многие уже рассматривают его как возможного кандидата в президенты. Хотя Залужный никогда не заявлял, что хочет баллотироваться, в какой-то момент Зеленский и его окружение, по-видимому, увидели в нем возможного конкурента. По данным украинских военных источников, главнокомандующий ЗСУ работает только на победу над российскими войсками и старается максимально защитить своих бойцов. Только это привело к его дискуссии с президентом о Бахмуте. Настрой Залужного разделяет большинство бойцов в Бахмуте. Украинский военный аналитик, пожелавший остаться неизвестным, сказал Билд: подавляющее большинство
большинство солдат в Бахмуте не понимают, почему город удерживается. Аналитик продолжает вопросы, которые задают себе ребята в Бахмуте, какова стратегия. Зачем нам окапываться, когда нас окружает враг? За последние несколько месяцев журналисты Билда поговорили с десятками солдат в Бахмуте. Понятно их настроение, солдаты считали, что отступление должно было произойти давно. Украинский солдат прокомментировал Билд в субботу. Если нас здесь полностью окружат, это будет катастрофа. Другая страна руководствуется другим соображением. Если бы они ушли из Бахмута, подобные бои произошли бы и в других местах. Цель состоит в том, чтобы не дать русским продвинуться вперед и в то же время нанести им самые тяжелые потери. Другой украинский военный советник сказал Билд, вначале Бахмут был ловушкой для русских. Теперь он стал ловушкой для нас. Убиваем их в соотношении 1:7. На каждого убитого украинца умирает 7 русских. Это единственная военная причина держать Бахмут, но войска должны были быть выведены 3 недели назад, когда русские взяли Красную Гору. Решение оставить Бахмут было бы хорошим, но наше руководство переусердствовало. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Російський бомбардувальник Ту-22М приземлився в аеропорту цивільної авіації Санкт-Петербурга Пулково, намотавши над містом 4 кола. Після того на посадку дозволило зайти низці пасажирських лайнерів. Офіційної інформації не дають ні цивільні, ні військові служби. Причиною екстреної посадки військового літака називають погодні умови. Хоча погодні ресурси не повідомляють нічого екстраординарного, в Санкт-Петербурзі йде невеликий сніг. В той же час телеграм-канал «Білоруський партизан» зазначив наступне: борт повинен був приземлитись в одному із білоруських аеродромів, який спеціально підготували в далекому тилу від України, аби наводити страх на Європу. Дивіться, бомбардувальники до вас ще ближче, ракети нібито долетять. Під час перельоту по відповідному маршруту борт дістала одна зенітна ракета. Очевидно, що удар наносився із крайньої точки Чернігівської області. Літак пошкоджено незначно, і він зміг дотягнути до Пулково. Проте, як повідомляють джерела, стався витік газу, і всі пілоти госпіталізовані із важким отруєнням. Що ж, судячи з усього, патріоту пора присуджувати другу ціль. В той же час Україна вже не перший місяць ставить перед союзниками питання бойової авіації, але станом на початок березня конкретних угод із цього приводу немає. Принаймні, про них невідомо широкій громадськості. Авіаційне табу сковує довгу руку. За рік повномасштабного вторгнення Росії не вдалося завоювати панування на небі. Українська протиповітряна оборона в комплексі з авіацією звела на нівець спроби, і сьогодні противник навіть не мріє про операції в тилу, воліючи триматися подалі від лінії фронту. А поодинокі випадки роботи фронтової авіації часто закінчуються для нього втратою літаків. Сили ППО навчилися збивати практично будь-які цілі – від ракет до штурмовиків Су-25 та вертольотів К-52. Але не швидкісні ракети. Крім того, будь-яка система в першу чергу є стаціонарним об'єктом та програє бойовій авіації в мобільності. Тому для повного захисту українського неба потрібні літаки. І про це говорять на всіх рівнях, аж до президента Володимира Зеленського. За його словами, авіаційний компонент необхідний, щоб убезпечити всю територію країни. Наші льотчики разом із зенітниками, разом з усіма воїнами та фахівцями наших повітряних сил уже роблять велику роботу, але повністю захистити небо ми зможемо, коли буде знято авіаційне табу у відносинах з нашими партнерами, наголосив він в одному з недавніх звернень. Причому, якщо говорити про активну оборону, то очевидна потреба у сучасній бойовій авіації для деокупації захоплених територій. Міністр оборони Олексій Резніков прямо каже, що вона потрібна для контрнаступу. Відповідні питання порушувалися на крайній зустрічі союзників у форматі «Рамштайн». Логічне питання, чому для успішних операцій осені 22 достатньо було далекобійної артилерії. Наприклад, у Харківській області на той момент склалися такі умови, що росіяни не встигли налагодити взаємодії авіації з наземними військами. Та й загалом перекинути туди армійську авіацію, а непідготовлене застосування загрожувало втратою літаків навіть через так званий дружній вогонь. Взагалі, ми там дуже швидко все зробили. Треба розуміти, що у росіян всього було близько 100 ударних гелікоптерів К-52 і близько 100 винищувачів МіГ-29. Зараз уже менше. І це на всю Росію. Вони зосередили їх у тих місцях, де планували наступ. Та на базових аеродромах, таких як в окупованому Криму, розповів у коментарі РБК «Україна» авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. На Донбасі та інших ділянках фронту ситуація інша, і лише артилерією зараз складно підготувати наступ. Справа в тому, що вона здатна вести вогонь максимум на 40 кілометрів, а з урахуванням того, що розрахунки, як правило, розставляють за 10 кілометрів від лінії фронту, максимум, куди можна дістати в тил противника, це 30 кілометрів. Таким чином,
чином для того, щоб вражати об'єкти на більшій глибині, потрібна бойова авіація. Літак здатний дістати цілі на відстані 100 кілометрів, зберігаючи добрі шанси на повернення. Тобто, якщо артилерія – це міцна коротка рука, то авіація – це вже довга рука. Якщо порівнювати запитувану авіацію з тим, що Україна має зараз, то вона має низку безумовних козирів. По-перше, всі західні винищувачі здатні працювати керованими ракетами та бомбами та буквально розстрілювати наземні цілі, українські лише некерованою зброєю. Таким чином відкриваються нові можливості використання більш сучасних і точних засобів ураження. А ракети для повітряного бою зазвичай мають на 10% більшу дальність, ніж російські. По-друге, принцип вистрілів і забув для ракет з активним наведенням радіолокації. Іншими словами, пілоту достатньо випустити ракету при виявленні ворожого літака, після чого він може відразу змінити курс, виконуючи протиракетні та протизенітні маневри. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Доброго дня. Мене звати Андрій Рачок, я громадський діяч, правозахисник, голова ініціативної групи територіальної громади міста Києва з відновлення конституційного ладу. І сьогодні ми проводимо зустріч з Дмитром Павліченком, правозахисником, юристом, який розкопав ряд важливої інформації для кожного українця, який на підставі цих документів може як захистити себе, так і повпливати на ті процеси, які змусять зупинити внутрішнього ворога, і на підставі цього, коли ми зупинимо, здолаємо зовнішнього ворога. І на підставі цього ми тоді вже зможемо здолати зовнішнього ворога. Поки ми цього не зрозуміємо і не дослухаємося до Дмитра Павліченка, на жаль, будуть гинути наші хлопці, гинути український геноцид, і геноцид буде далі продовжуватись. Все, друзі, слухаємо Дмитра Павліченка. Дякую, друзі. Дійсно, це дуже важливо. І чому важливо? От ми здобули документи після того, коли почали до мене звертатись люди з приводу незаконного їх затримання. Ми зробили запити до Міністерства оборони, до ТЦК, щоб з'ясувати, на підставі чого вони діють. І от коли ми отримали документи, провели аналіз, ми жахнулися. І так, друзі, я хочу вам сказати дуже такі неприємні речі, але їх потрібно казати, наче ми ніколи не здолаємо внутрішнього ворога, який фактично сьогодні за змовою, а це є вже змова, державна зрада, вчиняє геноцид проти українського народу. Що ж я маю на увазі? І так, я коротенько скажу, що у нас досі не запроваджений інститут Міністерства оборони. А якщо нема такого інституту, і український народ не створив такий інститут Міністерства оборони, то як нам себе захистити? Про це я пізніше розкажу, але зараз я хочу пояснити, чому нема такого інституту, чому нема і відсутня посада міністра оборони, і чому от завдяки тому, що немає посади, немає відповідальності, немає відповідного закону, який надавав би права і повноваження певні посадові особи, ідеться розкрадання. Йдеться розкрадання гуманітарної допомоги, військової допомоги і фактично тотальна корупція. Як її зупинити? От з цього потрібно і починати. І так, починаємо. Згідно відповіді Департаменту юридичного забезпечення Міністерства України за номером 298 від 25.02.2023 року зазначено, що Міністерство України оборони було утворено. От я кажу, не було, а вони пишуть, утворено відповідно до пункту 2 постанови Верховної Ради України від 24 серпня 1991 року за номером 1431 про військове формування на Україні. Далі йдемо. Положенням про територіальні центри комплектування було затверджено постанову Кабінету міністрів від 23.02.2002 року за номером 154. Я це навмисно проговорю, щоб потім надати юридичну оцінку цим всім постановам. І згідно перехідним положенням закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів від 30.03.2002 року за номером 1357 встановлення, що територіальні центри комплектування є правонаступниками військових комісаріатів. Друзі, а тепер більш детальніше давайте розберемо. І так, Міністерство оборони України зазначається, що вони були утворені відповідно до постанови Верховної Ради України.
від 24 серпня 1991 року. Так от, шановні друзі, хочу зазначити, що в 1991 році, 24 серпня, такої назви Верховної Ради України не було взагалі, а було Верховна Рада УССР 12-го скликання. Да, дійсно, ну, щоб з'ясувати це питання от, і вам зазначити, я навіть взяв витяг із стенограми. Да, дійсно, от є така постанова, і навіть вона висить на сайті Верховної Ради, от вона, постанова, і дійсно зазначена постанова про військове формування в Україні, але чомусь от Трізубіс. А тоді, 24 серпня, Трезубця не було, а було герб Республіка Україна, герб. Далі, що ж вони пишуть в цій постанові? Перше, підпорядкувати всі військові формування дислоцировані на території Республіки, якої не зазначаєте, та Верховній Раді України. Друзі, ну Верховна Рада України ще не була створена. Як можна підпорядкувати те, чого ще немає, і не було, і не визначено законом. Далі, утворити Міністерство оборони України. Друзі, Верховна Рада, хочу нагадати, 24 серпня 91 року прийняла акт проголошення незалежності та створення самостійної української держави України, винесла її на всеукраїнський референдум. Ну яким чином можна було утворити Міністерство оборони 24 серпня? Тим більше, що держави такої не було з назвою Міністерство оборони, утворити Міністерство оборони, якою самостійно українська держава Україна. Чого ж вони не визначають це? Але щоб це підтвердити, я звернувся до первоісточника. А що у нас є юридичним документом, який може надати юридичну силу цій постанові? А все дуже просто. Стенограма Верховної Ради УССР від 24 серпня 91 року. І так, що ж нам каже стенограма? А там після проголошення незалежності все помінутно розписано. Кожен може зайти і почитати. І так, на 29 минути плюс зазначає. Шановні друзі, шановні депутати, дійсно, під час роботи погоджувальної комісії була досягнута така домовленість, що всі ці питання необхідно розглянути в повному пакеті. Так ми і робимо. Але я не готов на всі ви готували ці постанови, ми одну з них розглянули за винятком. Третього пункту про те, що ті, хто не хоче, два пункти щодо правоохоронних органів, ми прийняли. У п'ятому пункті було записано про військові підрозділи, які знаходяться у нас в республіці, але ми з вами не прийняли постанову про необхідність закону. Але ми з вами прийняли постанову про необхідність закону про Збройні Сили. Друзі, про Збройні Сили. А якої держави? Чому ж пан Плющ не зазначає? Так от, а в цій постанові от, нічого не сказано, що прийнята постанова про Збройні Сили. Тобто, я вважаю, що ця постанова – підробка. Йдемо далі. Згідно закону про правонаступництво, от воно у мене є, від 12 вересня 91-го року, Верховна Рада законом визнає, що всі державні органи на території України, Республіки УССР, працюють до прийняття нової Конституції. Друзі, це дуже важливо, до прийняття нової Конституції. Це пункт номер 4, ну, стаття номер 4 цього закону, щоб ви розуміли, до прийняття нової Конституції. Далі вони тягнуть, і тільки в 96-му році приймають, що правильно, Конституцію України в 96-му році, де пунктом 92-м прописано, що всі органи державної влади підпорядковуються на підставі закону. А Міністерство оборони, ну, повинно ж бути виконавчим органом державної влади, то повинно що бути? Прийняти закон. Друзі, а чому на протязі 30 років досі не прийнято закон про Міністерство оборони? А якщо його немає, звідки тоді взялась посада міністра оборони України? От звідки? Ну нема такого закону. Більше того, в постанові нічого не сказано. Тут сказано створити Міністерство оборони. Друзі, а яким чином створюється Міністерство оборони? Ну в постанові ж не сказано там
Законом. Так, законом. Але ж просто не прописано. На підставі там то такий-то такий, то має такі-такі права повноваження, міністр такий-то. Нема такого. Посаду, хто, коли, скільки повинно, прописана структура, все. Нічого немає, друзі. Ви зрозумієте, в якому страшному стані ми зараз знаходимося. А що це значить? От, друзі, якщо за 30 років немає такої посади, немає такого Міністерства оборони, то що це значить? А це значить, що коли ми створили свою державу, а фактом підтвердження є референдум, який відбувся 1 грудня 91 року, що це є? А це є, що ми досі не взяли на облік майно, а це ж військові частини, зброю, ядерну, тактичну, самоліти, ракети, нічого ми не взяли. І тому що отакі певні особи, як Кравчук, Плющ, вони що, якщо зброя не підконтрольна, вони що, продавали її, кудись передавали, віддавали. А якщо ми згадаємо, що Міністерство оборони УССР підпорядкована була кому? Міністерству оборони СССР. Друзі, а якщо досі вона підпорядкована невідомо кому, то яким чином пан Резнік може приймати на облік зброю, яку нам надають наші союзники? От яким чином? Яким чином він вказує волонтерам, що робити, що не робити? І яким чином він має повноваження надавати наказ азовцям здатись, якщо він ніхто, зовуть його ніяк. А чому ніхто зовуть ніяк? Тому що нема посади. Нема законом чітко прописано, що у нього є посада, його права і повноваження, і що він має діяти. Тому я звертаюся особисто до пана президента, щоб він негайно притягнув всіх, хто причетний до державної зради, а під час воєнного стану все, що не відповідає законам і Конституції України, є закликом проти українського народу, який направлений на користь держави-агресора. Пане президент, ви особисто будете за це відповідати. Я особисто вимагаю і примушу вас негайно вчинити певні дії. Припинити державний заклад проти українського народу. Негайно усунути і вирішити всі питання, чому визнати, чому досі не прийнятий закон. А якщо нема закону, то і нема такої посади, а нема такого Міністерства оборони. Тому вона діє на користь якої держави? Друзі. Ну подумайте, на користь якого народу? Якого народу? Це дуже важливо, тому негайно необхідно це зупинити. Друзі, дякуємо Богу за його неймовірно велику допомогу, що в тисячу разів зменшив страсті України. Нагадаю вам я, подивіться, будь ласка, відео це нашого шановного побратима капелана, який розповідає багато випадків, в тому числі, як 15 мін прилетіло на позицію наших козаків-фронтовиків і не розірвалися. Жодна. Неймовірне чудо. Так ось сьогодні наш почесний друг УПА Ірочка Федишин написала на Фейсбуці, вона в мене в друзях, вона молодчинка, вона ще з 2010 року, власне, сама стала в друзі, тому що з її родини один з перших соколів був у мене юнак, то вже зараз дорослий козак, Віталій Федишин, псевдопролісок, з Львівщини, має він корені. І в тій ситуації вона написала, що це неймовірне чудо, що під час заспіву пісні «Братику» не бачили люди, але сфотографував фотограф і подивився, власне, на фото і побачив Матір Божу. Чи це було минулої літа, чи цієї весни, ще уточняю я, дорогі мої. Фото, як сонячна постать Матінки Божої, з'явилася у час пісні з Іриночки Федишин і її двох красенів синочків. Дай Боже, щоб вони росли справжніми козаками, але щоб виросли у той час, коли вже не буде війни, коли буде тисячолітнє царство Христа,
І коли наші діти будуть щасливі нащадками тих всіх добрих справ, які найперше, найбільше чинила, чинить і буде чинити наша нація, яка головна в Божих планах, нагадаю вам я. І в тій ситуації я хочу подати вам пісню для наснаги, саме ту, що співала Ірочка Федишин своїми синами у час, коли з'явилася Пречиста Божа Мати. І всіх нас благословила, не тільки її, не тільки тих людей в залі, плюс з'являється Божа Мати до мене, до інших людей, вона завжди каже, молимось за всіх людей Божих. Ось, і прошу, Господи, благослови всіх, і душі в чистилищі, і душі живих, душі ненароджених. Це чудове фото, це велика радість, що в Шевченківські дні, власне, ми маємо, дорогі мої, і пам'ятаємо слова нашого Тараса Шевченка, братаймося, єднаймося, злу не даймося. І цей заклик, що хлопчик співає, що він любить свого братчика, Тарас Шевченко казав, що узріти брата свого і в тому, значить, який дещо недосконалий, який дещо блудний в житті, але Тарас Шевченко казав, що на всіх людей погляну не злим, добрим, Божим, правим оком. Значить, і звісно, є ті, які будуть скарані Богом, а є ті, які будуть у покаянні. Їх меншість буде в Московії, в інших країнах, які мали би нам допомогти, але не допомагають. Але цей знак саме в Португалії, саме увечері, ще Ірочка має мені написати, коли саме, який день це було, чи торік, чи в березні, оцій весні. Значить, це супер неймовірний знак. Хай благословить вас Пресвята Божа Мати і всім нам поможе скоріше перейти ті найстрашніші дні хімічної атомної війни, яку запланували гади злі, глобалісти, сатанисти, секти, хабад, які хочуть погубити більшість людства. І в тій ситуації Бог допустить певне зло, щоб люди зрозуміли, який жах, що хочуть зробити. Але він як супермен, як супергерой всіх героїв, провідник, він з найкращими, найпотужнішими героями прийде нам на допомогу. Вірте в це. І це буде в найстрашніші, найжахливіші дні, у яких Господь каже, що якщо б він не прийшов, то ніхто б не витримав справжніх людей. В той час більшість людей зрадить Ісуса. Більшість людей думати буде за свою шкуру, за тлінне тіло, а не за душу. Не йдіть за більшістю, будьте з меншістю. І будьте особливо з галичанами, тому що на галичанах найбільша ласка Божа, на франківцях семикратна, на львівцях п'ятикратна, на тернопільцях трьохкратна. На всіх, на родинах тих, які є з героїв наших дорогих нащадками, або ті, що недавно загинули в війні, стали святів Бога. Пам'ятайте це, і так буде перемога. Ласка Божа більше стає на тих, хто вірять все більше в пророцтво УПА. Будьте серед них у меншості людей собі святих. Згадаємо Шевченкові слова. Молітеся, годіте Богу і згадуйте одне другого. Свою крайну любіть, любіть її во время лютого. Останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Слова великого кобзаря такі усім нам, людям Божим на землі, єдиномислія і братолюбіє пошли. Прости, спаси, Господи. Ми Марія, остання, яка була написана Тарасом Шевченком, є слова до Пречистої Богородиці, які говорю щиро з вами я. На тебе, Матір Пресвятає, на тебе наш пресвітлий раю, усі надію покладаємо. Святая Мати, всіх святих, возри пречисте на нас і всіх людей твоїх. Подай нам і їм силу, твого мученика сина, щоб хрест і месці ми несли до самого краю. Тебе за всіх, за все благаємо. Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я – це радість, твій квітучий сад. Брат, брат, брат. Мама одна, і тато один, і посмішка одна на двох.
діти, хай наші батьки будуть завжди гордитись нами і радіти. Сальми Давидові, переспіви Тараса Шевченка. Блажен муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його й воля навчається, і стане він, як на добрім полі, над водою посаджене дерево зеленіє плодом вкрите. Так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих, нечистивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахай, і не встануть справедними злі з домовини. Діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ще раз закликаю вас помолитись за рідних, близьких, героїв наших дорогих. Тримайтеся нескорено, красиво. Попри всі події усміхайтесь та злу не дайтесь. На краще сподівайтесь. І ту червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Oh,
Дякуємо, що додивились це відео. Дякуємо Богу, що дає нам таку зброю. І можемо з власного прикладу сказати, що боротьба триває. Але Слово Господнє говорить, що брами пекельні не подолають церкви. Тому бажаємо вам скористатись цією зброєю, яку дає нам Господь, щоб в цей час, нелегкий час, ми були переможцями в Ісусі Христі. Для популяризації християнського контенту запрошую вас підписатись на наш канал, прокоментувати дане відео, що вас торкнулось, поділитись ним з ближніми. Хай Господня любов перебуває поміж вами. Борімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо, щасливо, з Богом і Богородицею. Увага Україні! Хлопці соколята, не суй, родино, не тужи, дівчино, кличе Україна, наша батьківщина, гей, націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці соколята. Українці, ба! Україну захищайте і прийняйте ворогів. Добряйте, хлопці, пані, почувати на життя. Хлопці, віра, хлопці, віра, на самаці вийти на... Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і голосові на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаті Всечеславської ікони і Святої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, не ласка Божа нас і всіх людей Божі все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Богородице, Діво, радуйся. Богородице, Діво, радуйся. Богородице, Діво, радуйся. Богородице, Діво, радуйся. Щодня Богородиця чує так багато наших молитв. Але коли ми разом, нас чути краще. Вервиця єднає. Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні. Давай молитися разом. Просимо за скоріше воскресіння наш переможця. Це Сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке стало стільки Франківськ. З'яви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Христа України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні. Наш грусий, Сині очі Ісусе, рятуй нас, рибай за все. Хай мати прийшла, ми рідко, на віру, від нас, скоріше спасе. Ти наш Боже, синьоокий русий, став захистом для нас, прибіжищем у скрутну годину. Ти моє чорне біле ти, половина тіла ти, я рідні спокуса ти, зачепила душу ти, все, що знаю, не знаю ти. Молитва до чесного Христа проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою владичицею
Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. І хай силою Христа Господнього, силою Стрітицької свічі, Господь особливо благословить вас, зміцнить у світлі віри, правди, любові, надії, і хай світло Боже скоріше у нас і навколо нас за благодаттю Божою на віки вічні перемоги. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Гаснуть свічі нашої віри в наших серцях. Благай вам і нам, Боже. Боже великий, Боже отців наших, для мене мало важить, який вінець я заслужив по смерті. Лавровий чи терновий? Я лиш до кінця розділив долю своїх вояків, моїх хлопців. І хоч смерть молодого покоління на війні, це те саме, якби в природі раптом не стало весни, наша жертва не буде змарнована. Аби прорости, добре зерно мусить упасти в землю. Спаси, благий, душі наші. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святає. Тарас Григорович Шевченко! Yeah.
Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.